Закарпаття ще тісніше співпрацюватиме з Австрією, зокрема землею Бургенланд, яка має побратимські відносини із нашим краєм ще з 90-х років. Очільники двох регіонів підписали рамкову угоду про культурне та економічне співробітництво. До слова, на результати амбітного проекту область має неабиякі сподівання. Ми обговорили сьогодні дуже багато різних тем щодо налагодження співпраці в плані економічних стосунків, зовнішньоекономічних стосунків, щодо налагодження певних там виробництв. Зарано ще говорити, але я дуже пан Ганс поділився цікавими ідеями. Це фантастичні ідеї, якщо ми їх втілимо в життя, то для Закарпаття це буде дуже невеликий не крок, а стрибок вперед. Стриманий у своїх висловах і закордонний візитер. Інтригу жодна із сторін не розкриває, але водночас натякають, що співпраця буде плідною. Я сподіваюся, що через ці два тижні, коли я приїду, стосовно домашнього завдання, яке я отримав сьогодні, знову зможу дати вже відповіді конкретні. Und welche Hausaufgabe haben Sie bekommen? Es sind sehr interessante Hausaufgaben. Дуже цікаве домашнє завдання. Es geht natürlich um Infrastruktur, es geht auch um die Sprit, um die Dieselfrage. Звичайно, мова йде про інфраструктуру, але й про ті питання, які ви говорили, забезпечення паливними матеріалами. Австрія – одна із двох країн, яка постачатиме на Закарпаття пальне. І хоча це питання не зовсім у компетенції нинішньої іноземної делегації, обіцяють посприяти укладанню контрактів із закарпатськими підприємцями. Я вдячний за підтримку, за те, що пан Ганс погодився нам допомогти. Крім цього, ми говорили про інші, можна сказати так, представницькі функції Закарпаття на території Євросоюзу. Ми говорили про налагодження новітніх технологій, запуск виробництва. І через два тижні ми домовились зустрітися, через 14 днів, де ми обговоримо вже на бізнес-форумі конкретні питання для бізнесу і конкретні питання щодо допомоги нашим громадянам в них на території федеральної землі. Земля Бургенланд прийняла наших біженців і забезпечує їх житлом, грошима та соціальним пакетом. Нині ще й пообіцяли влітку оздоровити понад 600 дітей з України. А за два тижні, коли навідуються із наступним візитом, привезуть 7 пожежних автомобілів для українських рятувальників.